И в чем она аудитор? Коричневый плащ, голубая. Да, голубой свитер из темно-синей спортивной. Да есть, мы вчера давали. Если спортивная, то может быть или кроссовки у нее, или еще что-нибудь. Ну, спортивки написано. Я с ней связывался. Мене, ну, чтобы каждый был телефон. Потому что есть бывший пациент. Ты остаешься? Да я знаю, куча урей туда зайдем, там купить. Так, примерно хоть в голові, ось дивіться на карту, що ми, де ми зараз знаходимося. Оцю дорогу бачите, так ми заїхали дорогу. Так, такових немає. Є проміжуточні дорожки, стежки, типу накатані машинами і так далі, щоб ви знали, вони в лісі є. Ну, основні оці три дороги. Зараз ми будемо йти назад, отак, сюди. Тут ось, де ми заїжджали, бачили шлагбами? На цих трьох дорогах теж є шлагбами. Щоб ви орієнтувалися, де ви вже вийшли. Бо ви можете вийти. Давай, Вова, наверное, давай до тобі до них. Плюха возле автобуса перепел. Він з родителями. Поперек до дороги. Ага, вони під'їхали к автобусу. Автобус так і стоїть, там, де ми виходили. Там, де і стоїть, да? Там, де ми виходили. Все, да. Спросили, вже не дуже винний. Номер знає чи не знає? Це 34. Для них може. Вона про телефон оставила дома. Там тільки для одних виступів. Ну, тоді, короче, якщо що, я перезвоню. Там Марій все одно. Ну, Андрій там все. А, туди к тебе подошло? Потом поймешь, что...